Сьогодні вже ви вдруге у Кременчуці. Ну як вдруге? Насправді раз 15-й вже. Саме з цим туром. Це після ж війни, так? Да, ви маєте на увазі, після початку війни. Ну, ви були у вересні 23-го штоку з цим туром. Так. Да. І сьогодні 24-й рік. Так. Так. Можете сказати, чому саме воля? Що особисто для вас означає ця назва? Для кожного з нас, українця, воля, незалежність, свобода, право на життя в своїй країні, на своїй землі, я думаю, що це найголовніше. І як Михайло співає в цій пісні «Воля не воля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема». Тому зараз наші хлопці виборюють якраз волю, незалежність і відстоюють наші кордони. Якраз про хлопців, концерт благодійний. Розкажіть про цю складову, про акціони. Як... Ми перший концерт вже другого туру «Воля» почали з Чернівців і почали дуже вдало. Ми змогли зібрати одному з хлопців, це побратим мого рідного брата, на протез. Він підірвався на міні, йому була потрібна нова ніжка. І настільки люди прониклися, що ми зібрали на новий протез і на реабілітацію. І ще до нас підійшли власники однієї дуже потужної клініки, які теж погодились допомагати. Тобто ми ці концерти робимо задля допомоги хлопцям. І, звичайно, Збройним силам на дрони, на прибори нічного бачення, на плащ-палатки, на спальні мішки. Тобто ми конкретно знаємо, куди йдуть гроші, що на них закупається. Нам потім надсилають фотографії, показують, що придбали. І, тобто ми людям трошки даруємо настрій позитивний, тому що люди в шоці, в стресі від цього всього життя нелегке. А якраз позитивні емоції, вони лікують душу і трошечки відволікають від війни. Так. Могли б розказати про співпрацю з Михайлом? Як вам працюється разом? Як розподіляєте свої ролі в першому тандемі? 8 березня буде рік, як ми працюємо в турі «Воля». І за минулий рік наш дует визнано найкращим дуетом України. Ми дали більше, ніж 200 благодійних концертів задля допомоги ЗСУ, отримали від Валерія Залужного ордени за сприяння війську і домовились з Михайлом, що будемо і надалі працювати разом до переможного концерту. І дуже би хотіли, щоб переможний концерт наш був в Палаці культури України в Києві. А чи плануєте, можливо, разом записати якийсь спільний альбом? Я думаю, що ми вже скоро можемо випускати, у нас вже 6 дуетів. Ще 4, і в нас же альбом дуетів. І людям дуже подобається така концепція тандему нашого з Михайлом. Чоловічо-жіночий дует, пісні класно слухаються. Чоловіки дивляться на мене, жінки на Михайла, всі задоволені. І виходять гарні пісні. Як вже сказали, у Кременчуці ви не вперше. Можете сказати, як вам місто, як вам кременчуцький слухач? У мене завжди Кременчук асоціюється з позитивом, з добротою, з щирістю. Прекрасні люди. Завжди в мене тут все складалось добре в вашому місті. Тому я завжди з задоволенням, як чую Кременчук, о, я їду, і ура. Тобто я радію, мені все подобається. Можливо, були якісь цікаві історії з людьми, які приходять на концерти? Чекають після концертів. Ну, я сподіваюся, що, можливо, сьогодні якась історія буде, тому що пісня «Кум», вона буде знову сьогодні лунати. Мені б хотілося, щоб на сцену вийшов хтось з військових. Наприклад, нещодавно на концерті в Моршині було дуже холодно в залі. Я не знаю, холодніше, ніж на вулиці. І один з військових просто віддав на весь концерт мені свій бушлат. І я весь концерт так от співала в його військовому бушлаті. Це було дуже так щемливо і щиро, і я це запам'ятала. Клас, сподіваюся, сьогодні також буде щось. Ну, сьогодні так, у нас дуже красивий, до речі, зал. Я тут в цьому залі перше. Мені дуже цей зал «Нафтохімік» сподобався. Класна зала, і акустика, і великі гримерки, і все чистенько, і тепло, і хороша апаратура. Дякую вам. Да, молодці.